Фатальне зіткнення. На Катеринопільщині хлопця збив потяг. Трагедія сталася вночі. Від отриманих травм юнак загинув на місці. Його тіло виявили неподалік залізничної колії вже зранку. Хлопцю було 19 років. За інформацією слідства, напередодні юнак сильно посварився зі своєю дівчиною та був на підпитку. Про це пише сайт Віка.UA. Більше новин у нашому щотижневому огляді. Цьогоріч на Черкащині дослідили більше сотні рекламоносіїв. Йдеться про об'єкти зовнішньої та внутрішньої реклами, а також реклами на телебаченні і радіо у друкованих засобах масової інформації та у транспорті. Про це пише «Акцент». Серед виявлених порушень – розміщення зовнішньої реклами про знижки на продукцію, реклами зі зображенням зброї та сигарет, застосовані штрафні санкції в сумі 17,5 тисяч гривень. Обласні лікарні підсилять кисневими концентраторами. Це обладнання життєво важливе для хворих на коронавірус. Нині таким обладнанням забезпечені 62% ліжкового фонду. Про це пише «Черкаський край». Рівень забезпеченості лікарень киснем мають підвищити до 99%. Додатково мають закупити 158 кисневих концентраторів та провести 62 виводи централізованої подачі кисню. На це уряд спрямував Черкащині 17 мільйонів гривень. У Черкасах 2 мільйони гривень із нанесення розміток перекинуть на ямковий ремонт доріг. Про це пише «Діловий регіон». На розмітки на вулицях міста спрямували 4 мільйони гривень. Проте, за словами очільника ЧЛУАШ Олексія Мельника, це грошей забагато. 2 мільйони витратять на ямковий ремонт доріг. За це рішення проголосував виконавчий комітет. Роботодавці Черкащини оприлюднили понад 1000 нових вакансій. Про це інформує «Нова доба». На початок жовтня в області вакантна 1241 посада. Пропонована середня заробітна плата становить майже 7 тисяч гривень. У 75% вакансій обсяг зарплати вищий за мінімальний. Найбільш запитані на Черкащині робітники, які працюють з інструментами, монтер колії, ремонтники, водії та продавці.